Нетаньяху закликає ООН евакуювати миротворців із районів бойових дій у Лівані. Прем'єр-міністр Ізраїлю в неділю закликав Організацію Об'єднаних Націй вивести війська її миротворчих сил із районів бойових дій, повідомляє The Guardian. Нетаньяху сказав, що військові неодноразово просили ООН евакуювати солдатів, додавши, що їхня присутність у цьому районі зробила їх заручниками Хезболи. Раніше цього тижня ізраїльські війська обстріляли штаб-квартиру ООН на півдні Лівану, вдруге за стільки днів поранивши двох миротворців. У суботу ООН повідомила, що ще один миротворець отримав поранення в результаті обстрілу на півдні країни. Видання Times of Israel уточнює, що миротворці отримали легкі поранення. Звертаючись до генерального секретаря ООН Антоніо Гутереша, Нетаньяху заявив, що Ізраїль шкодує про поранення миротворців і що країна робить все можливе, щоб запобігти цьому. Цахал неодноразово просив про це і неодноразово отримував відмову. І все це для того, щоб надати живий щит терористам Хезболи. Ваша відмова евакуювати солдатів ЮНІФІЛ робить їх заручниками Хезболи. Це ставить під загрозу як їхнє життя, так і життя наших солдатів. Тим часом Іран доправив Росії два супутники власного виробництва, щоб московська ракета-носій вивела їх на орбіту. Про це повідомляє Reuters з посиланням на півофіційне інформаційне агентство ТАСНІМ. А видання вказує, що супутник «Каусар» призначений для отримання зображень з високою роздільною здатністю. У матеріалі йдеться, що його розробка та супутника зв'язку «Хот-Хот» є першими суттєвими зусиллями приватного космічного сектору Ірану. Іранське видання повідомило, що начебто призначенням супутника «Каусар» дослідження у сільському господарстві, моніторинг довкілля та допомога у ліквідації наслідків стихійних лих. А «Хот-Хот» застосовуватимуть у супутниковому зв'язку та у віддалених районах з обмеженим доступом до наземних мереж. Проте ми чудово розуміємо, що ніяких перепон не буде для використання цих супутників у військових цілях. Частковою відповіддю щодо завдань космічних апаратів стане зрозуміло після того, як стане відома їх траєкторія польоту. До слова, їх планували вивести на орбіту ще у 2023 році, проте через проблеми з російською ракетою запуск відклали. TikTok масово звільняє працівників і розраховує замінити їх штучним інтелектом. У всьому світі працівники платформи соціальних медіа TikTok втрачають роботу, особливо масштабні звільнення відбуваються у Малайзії, повідомила компанія в п'ятницю, зміщуючи фокус на більш широке використання штучного інтелекту у модерації контенту. Вже зараз автоматичні алгоритми виявляють 80% відео, що порушують правила платформи. Два джерела, знайомі з цим питанням, повідомили виданню Reuters, що в Малайзії скоротили понад 700 робочих місць. TikTok, який належить китайській ByteDance, пізніше уточнив, що кількість менша – 500 співробітників в Україні. TikTok використовує поєднання автоматизованого та виявлення та людей-модераторів для перегляду вмісту, розміщеного на їхніх ресурсах. ByteDance має понад 110 тисяч співробітників у понад 200 містах світу, згідно з вебсайтом компанії. Ну, компанія планує інвестувати 2 мільярди доларів у всьому світі у довіру та безпеку цього року та продовжуватиме підвищувати ефективність. Про звільнення вперше повідомив діловий портал The Malaysian Reserve у четвер. Проте офіційно названа причина скорочення робочих місць – це те, що глобальні технологічні компанії стикаються з посиленням регуляторного тиску. Зокрема, у тій же Малайзії державні органи повідомили про різке зростання шкідливого контенту у соціальних мережах на початку цього року та закликали фірми, зокрема TikTok, посилити моніторинг. Ну і про небезпеки, пов'язані з роботою TikTok, вже давно повідомляли Сполучені Штати та інші країни Західного світу. Американський президент Джо Байден наступного тижня планує відвідати Німеччину. Але лідер Сполучених Штатів обмежиться лише зустрічю з німецьким президентом Франком Вальтером Штайнмаєром і канцлером Олафом Шольцем. Тобто зустрічі у форматі «Рамштайн» з представниками США поки
не відбудеться, повідомляє другий канал німецького телебачення. Також ZDF повідомляє, що візит триватиме один день. Ну і тут варто згадати, що під час європейської поїздки президента Зеленського він у Німеччині також зустрічався з президентом і прем'єром країни.